На Буковині прикордонники запобігли організованій оборудці по переміщенню спирту через українсько-молдовський кордон. Поблизу населеного пункту Важківці вони затримали два мікроавтобуси. За кермом транспортних засобів були мешканці села Романківці Сокирянського району Чернівецької області. Всередині одного з авто правоохоронці виявили 100 каністр ємністю по 30 літрів кожна та дві бочки по 200 літрів. В іншому – 7 бочок ємністю по 200 літрів кожна. Вся тара була порожньою. Крім того, під час затримання ще один позашляховик Mitsubishi Pajero своїми діями створив небезпеку для життя військовослужбовців Держприкордонслужби. У ході переслідування прикордонники здійснили 4 попереджувальні постріли, однак автомобіль не зупинився та продовжив рух у тил ділянки. Наразі військовослужбовці знайшли автомобіль та затримали разом з водієм, також мешканцем села Романківці. На порушників складено відповідні процесуальні документи, їхню долю вирішуватиме суд.